повернутися до України я захотіла, тому що я хотіла працювати по своїй професії, по своїй спеціальності. Я довго думала, як почати з ним вчити українську, тому що у нас інші літери. І я розпочала з букваря. Він уже знає «дякую», «привіт, мама». В першу чергу я повірив в її, як в людину, в те, що вона молода. І, в принципі, з нею можна буде працювати в тому, що вона могтиме розвиватися. Тому на даний час ми її зарахували на ставку акушер-гінеколога стаціонарного відділення. І для того, щоб її трошки зацікавити, то ми на території нашої лікарні, там не задіяне одне приміщення, під житло. Ми готові дати їй то житло, щоб вона перебувала в нас чим довше і працювала в нас.